ЗСУ змінюють тактику і задіюють резервний корпус для просування в районі Роботиного. Порт у Новоросійську атакували безекіпажні катери СБУ. Відмінусовано десантний корабель росіян. Кремль планує втягнути Білорусь у повномасштабну війну, готує теракт на білоруському НПЗ. Суд відправив під варту підозрюваних у справі про загибель керівництва МВС. А військома з Одещини, який збагатився під час війни, відправили на передову. Росія обстрілює Україну ракетами, які Київ передав Москві у 90-х. Моє ім'я Дмитро Олійник. Маю для вас новини 527-го дня Великої війни. Ну а спершу приємна інформація з лінії фронту. Washington Post з посиланням на власні джерела написало, що сили оборони задіяли резервний 10-й армійський корпус для просування в районі Роботиного у Запорізькій області. Роботине знаходиться менш ніж за 2,5 кілометри від головної оборонної лінії росіян. За деякими свідченнями, битва там є найближчим і найбільш реальним шляхом прориву. До того ж, офіційні особи характеризують її як таку, що має велике стратегічне значення. Отже, попереду ворожа фаланга окопів, розтяжок, протипіхотних і протитанкових мін, але ЗСУ просуваються. Видання також зазначає, що захисники змінили тактику. Раніше були невеликі піші переміщення військ. Зараз більш потужний приплив сил з використанням танків і бронетехніки. У той же час аналітики DeepState повідомляють про битву за Новоселівське. Наші бійці там продовжують стримувати натиск росіян. 1 і 2 серпня було уражено щонайменше 3 ворожих танка. 2 на півдні села, 1 на переїзді. Станом на 3 серпня росіянам вдалося захопити 2 крайні до залізниці вулиці, які вони продовжують накачувати живою силою. Американські аналітики назвали 3 варіанти розвитку українського контрнаступу. Їх у своєму матеріалі наводить видання Time. По-перше, нинішній механізований прорив може бути успішним. І його можна буде використати досить глибоко, щоб розбити частину або всі російські оборонні лінії. По-друге, російські війська, які вже страждають від серйозних моральних та інших системних проблем, можуть зламатися під тиском і почати контрольований або неконтрольований відхід. Ну і по-третє, постійний тиск і кампанія перекриття можуть створити пробої в російських оборонних лініях, якими українські війська зможуть скористатися спочатку на локальному рівні, а потім і для глибшого проникнення. 1-й і 2-й варіанти експерти вважають можливими, але відносно малоймовірними. 3-й, на їх думку, найбільш вірогідний шлях до успіху. У Новоросійську вночі стався прикрий інцидент. Новоросійськ – це головний російський торговельний порт у Чорному морі. Спершу місцеві скаржилися на яскравий спалах біля терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму. Потім Міноборони Росії заявило про атаку на військово-морську базу 2 морськими безекіпажними катерами. Там стверджували, нібито атаку було відбито. Водночас у порту було встановлено тимчасову заборону на рух суден. Пізніше з'явилося відео, на якому видно пошкоджений великий десантний корабель «Оленегорський Горняк». Корабель похилився на бік. Тут видно, як його намагаються відбуксирувати до берега. Ось ще одне відео. Раніше російські ЗМІ писали, що Оленегорський Горняк брав участь у відбитті атаки морських дронів. Відбив, як зумів. Та найбільш яскравим є це відео. Наші джерела в СБУ підтвердили, що дійсно йдеться про атаку українськими дронами. Власне, СБУ разом з ВМС і провела цю спецоперацію в бухті. В результаті Оленегорський Горняк отримав серйозну пробоїну і наразі не може виконувати бойові завдання. А усі заяви росіян про відбиту атаку – фейк. Що відомо про корабель? Спершу він базувався у Севастополі. Згодом через небезпеку атаки безпілотниками був перебазований до Новоросійська. У липні цього року, після пошкодження Кримського мосту, його почали використовувати для перевезення з Новоросійська до Керчі, автотранспорту, ймовірно, для постачання запасів для військ росіян на півдні України. Примітно, що після атаки на порт Новоросійська відбувся стрибок цін на пшеницю, які напередодні знизилися до 2-місячних мінімумів. При тому, що саме Росія на сьогодні постачає рекордні обсяги пшениці на світові ринки, збільшуючи поставки. Не менш тривожно вночі було в окупованому Криму. У цьому відео «Феодосія» колаборанти на півострові заявили, що їх атакували 13 безпілотників. І нібито спрацювали системи ППО та усі об'єкти було збито. А у Міноборони Росії кажуть, що знищено 10 БПЛА. І ще 3 безпілотники нібито були подавлені засобами радіоелектронної боротьби. Місцеві пабліки написали, що у нафтобази у Феодосії здали нерви, відбувся зрив і вона вибухнула. Проте офіційної інформації звідти наразі немає. Аби підтримати видання, якому довіряєте, вступайте до нашого клубу. В клубі «Української правди» є можливість донатити. Ваші донати дозволяють нам експериментувати з новими форматами і в цілому зростати. Оперативне і достовірне інформування у час війни має велике значення. Тож долучайтеся. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Росія хоче використати вагнерівців для втягнення Білорусі у повномасштабну війну проти України. СБУ отримала інформацію, що росіяни готуються до масштабної провокації під чужим прапором на Мозирському нафтопереробному заводі. Підготовкою теракту займаються ДРГ із кадрових військових Збройних сил Росії, яких відправили на територію Білорусі під виглядом вагнерівців. Вони мають вчинити провокацію на НПЗ, вдаючи із себе українських диверсантів. У скоєному Росія планує звинуватити Україну. Тим часом Литва ухвалила рішення закрити 2 КПП на кордоні з Білоруссю. Якщо в Польщі зараз практично діє 1 КПП на кордоні, то у Литви їх 6. Тож йдеться про один із заходів превенції – скорочення їхньої кількості з 6 до 4. Віце-міністр Абрамавічус в контексті цього рішення зазначив, що якщо одна країна вирішить закрити кордон, це не дасть жодних результатів, тільки погіршить ситуацію в інших країнах. Тому є сенс ухвалювати єдине рішення – регіональне, як минулого року, коли було ухвалено рішення не впускати росіян. Нагадаю, раніше президент Литви Науседа допустив можливість закриття кордону з Білоруссю, якщо безпекова ситуація стане вкрай складною через присутність найманців групи Вагнера на білоруській території. У Польщі співробітники Агентства внутрішньої безпеки затримали російського шпигуна. Затриманий працював у Москві, а згодом переїхав до Санкт-Петербурга. Після відбуття 6-річного ув'язнення 39-річний чоловік приїхав до Польщі у 2021 році. До його завдань входила розвідка об'єктів критичної інфраструктури, зокрема військових територій та об'єктів морських портів, а також ведення пропагандистської діяльності. За виконання завдання він отримував нагороду. Росія атакує на півдні дронами іранського виробництва, оскільки вважає, що такі удари не призведуть до суттєвої ескалації. Британська розвідка припускає, що атаки по українських портах на річці Дунай з використанням дронів в останні 2 тижні мали на меті припинити міжнародне судноплавство через ці порти. Водночас БПЛА вражали цілі за 200 метрів від румунського кордону, що свідчить про те, що Росія наважується на удари поблизу території НАТО. Розвідники переконані, що у Москві можуть вважати, ніби удари дронів несуть менше ризику, ніж крилаті ракети. Це пов'язано з тим, що Росія вважає іранські дрони достатньо точними, а також у них набагато менший боєзаряд, ніж у крилатих ракет. Про іранські дрони сьогодні розмірковує і спікер повітряних сил ГНАТ. За його словами, Росія узимку битиме по Україні саме дронами, а не ракетами. Адже, цитую, у них немає такого стратегічного запасу ракет, який був минулої зими. Тому, мабуть, ставку вони будуть робити на дрони камікадзе, які також є досить небезпечними. Кінець цитати. Ще один цікавий нюанс стосовно ракет, якими нас обстрілює Росія. Виявляється, деякі з них Київ передав Москві у 90-х. Згідно з угодою, підписаною в Ялті 99-го року, Київ передав Москві 8 важких бомбардувальників Ту-160 і 3 Ту-95, а також 575 ракет Х-55. За це Росія компенсувала Україні борг за російський газ на суму 275 мільйонів гривень. Журналісти проєкту «Радіо Свобода» «Схеми» отримали список з усіма номерами переданих ракет і співставили з номерами Х-55, якими Росія обстрілювала Україну. Зокрема, у списку є 3 таких ракети, які українське ППО збило у січні, травні та квітні цього року в Києві та в області. Ще одну Х-55, яка влучила у багатоквартирний житловий будинок у столиці України, через що загинула жінка, також в рамках угоди передав Київ. Інша ракета, яку Україна також віддала Росії, влучила в будинок на Київщині. Під час обстрілу постраждала дитина. Загалом журналісти виявили номери більше ніж 10 ракет, які раніше передали Росії, а 23 роки по тому армія Росії запустила їх по території України. Лише вчора ДБР повідомило про підозру 5 посадовцям ДСНС, через дії яких в авіакатастрофі загинуло керівництво МВС. А вже сьогодні суд призначив 2 місяці тримання під вартою начальнику управління авіації та авіаційного пошуку і рятування Івану Коробці та ще 3 ДСНСникам. Коробка сказав, що з рішенням судді не згоден, тож його адвокати планують подати апеляцію. Цитую, «Мене звинувачують у безпідставному прийнятті рішень на виконання польоту, внаслідок якого сталася катастрофа. Я з цим не згоден. Екіпаж був допущений до виконання польотів в складних метеорологічних умовах. Він був допущений до перевезення керівного складу. Немає нельотної погоди, є умови, за яких екіпаж повинен виконувати польоти. Погода була льотна». Кінець цитати. Стосовно посадових осіб на час слідства Держслужба з надзвичайних ситуацій відсторонила їх від виконання своїх обов'язків. Правоохоронці викрили ще одного керівника, цього разу Донецького обласного військкомату, який безпідставно виплатив додаткову винагороду підлеглим. Раніше військком очолював Запорізький ТЦК. Тоді він без законних підстав направив наближених підлеглих до бойової бригади ЗСУ нібито для виконання бойових завдань. Але ці люди не були призначені на посади у бойовому підрозділі, участі у боях не брали, а натомість безпідставно перебували у прифронтовій зоні. Воєнком оформив документи щодо отримання ними довідок про безпосередню участь у бойових діях, завдяки яким їм безпідставно нарахували додаткові бойові доплати на загальну суму 981 тисячу гривень. Особливо цинічним є те, що один із цих підлеглих надав документи для отримання додаткових 700 тисяч гривень грошової допомоги у зв'язку із втратою працездатності внаслідок участі в бойових діях. Крім того, керівник військкомату влаштував на роботу у ТЦК та СП представників місцевого криміналітету та допоміг кримінальному авторитету знятися з військового обліку для виїзду за кордон. Підозрюваного затримали, йому інкримінують перевищення службових повноважень. Днями в соцмережах промайнула інформація, що депутат та воєнком з міста Южна Єгор Смирнов став доларовим мільйонером під час війни. Зокрема, отримав у власність значні площі комерційної нерухомості і гектари землі на узбережжі Чорного моря. А ще пригрів у ТЦК двох своїх соратників. По-перше, ТЦК ініціював перевірку, а Державне бюро розслідування порушило кримінальне провадження. По-друге, виявилось, що всіх трьох згаданих військовослужбовців переведено для подальшої служби в одну з бригад, що виконує завдання на передовій. Внаслідок падіння з мосту на Закарпатті загинула людина. Подія трапилася у селі Кваси Рахівського району. Рятувальники прибули на місце та з'ясували, що внаслідок часткового руйнування дерев'яного покриття мосту з висоти 20 метрів у річку впали 3 жінки, мешканки Київської області, котрі перебували там на відпочинку. Рятувальники спустились до жінок та ношами винесли їх наверх. Попри старання медиків, 54-річна постраждала померла у автомобілі швидкої. Ще двох жінок 86-го року народження госпіталізовано до лікарні. Зсув ґрунту сьогодні стався у районі курортного селища Шові у високогірному районі Рача у Грузії. Пошкоджено лінії електропередач, зруйновано дороги та мости, зв'язок працює з перебоями. Міністерство внутрішніх справ повідомило про загибель щонайменше 6 осіб. Тіла 2 загиблих виявили напередодні. Ще про 4 жертви стало відомо вранці. За словами міністра регіонального розвитку та інфраструктури Іраклія Карселадзе, до цього часу в зоні стихії не вдається зв'язатися з більш ніж 3 десятками людей. За словами рятувальників, якби СУВ зійшов уночі або рано вранці, кількість жертв була б набагато більшою. Удень значна частина людей залишили котеджі і вирушили на прогулянку в найближчий ліс. Це їх врятувало. Каховське водосховище було найдовшим на Дніпрі. Максимальна глибина сягала 36 метрів. Штучне море номер 1. Таким воно було до вибуху греблі ГЕС. Наразі замість рукотворного моря у нижній течії Дніпра суходільна лінія фронту. Можливо, найширша і найнезвичайніша в історії всіх воєн, середньою шириною 9 кілометрів і максимальною 25. Саме таким є характеристики колишнього водосховища. Правий берег підконтрольний Україні, лівий окупований армією Росії. Про те, як змінилося життя у містах і селах на березі висохлого водосховища, читайте в репортажі «Української правди». Посилання залишу в описі під цим відео. Вже незабаром 1 вересня, але не всі діти зможуть почути гучний звук шкільного дзвоника. В Миколаївській школі-ліцеї номер 55 близько 3000 дітей хочуть розпочати своє навчання, але не можуть через відсутність укриття. Тож «Українська правда» спільно з Міжнародним благодійним фондом «Save It» оголосила збір коштів на облаштування укриття для учбового закладу, який у новому навчальному році має стати ключовою школою для великого району міста. QR-код, який ви бачите на екрані ось тут, веде на банку «Української правди». Долучайтеся до збору. Нацбанк презентував нову монету номіналом 10 гривень із зображенням ЗРК «Петріот». Її присвятили силам протиповітряної оборони України. Тираж монети становитиме 10 мільйонів штук. Вона не є колекційною і буде доступна у вільному обігу. Вчора у небі Києва фотограф Андрій Якобчук зафіксував унікальне астрономічне явище – супермісяць. Його можна спостерігати упродовж року в 4 різні періоди. У ці моменти місяць виглядає на 14% більшим та на 30% яскравішим, ніж зазвичай. Наступний супермісяць очікується наприкінці серпня, а також 28 і 29 вересня. Підпишіться на канал Української правди і тисніть супер вподобайку.